Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Оцей тропар воскресіння Господа, Бога і Спаса нашого Ісуса Христа ми будемо співати, брати і сестри, протягом всього періоду свят пасхальних. Цей тропар свідчить про перемогу Христа. Свідчить про перемогу Христа над смертю, над пеклом і над гріхом. Апостол Павло пише: якщо Христос не воскрес, даремна віра ваша, даремна і проповідь наша. У світлі Христового воскресіння ми разом з Христом маємо перемогу, тому що тепер над нами вже немає влади смерть, тепер немає над нами влади гріх, тепер над нами немає влади пекло. Але коли ми подивимося на оточуючий наш світ, то ми побачимо, що гріх діє, смерть діє і пекло діє. То як нам бути? Ми чомусь вважаємо, що Царство Небесне, яке Господь нам відкриває своїм воскресінням, це царство земне. Але Господь каже, не так. Царство ми не від світу цього. Це те царство, яке ми з вами отримаємо, до якого дійдемо у вічності. Тому на землі ми до цієї вічності, до цього царства, до цього всього доброго, радісного, вічного повинні готуватися. І дивлячись на оточуючий нас світ, готуючись до цієї вічності, пасхальної радості, ми повинні робити все, що Господь нам заповідав. А все, що Господь нам заповідав, починається з любові. Тому буду знати вас, люди, що ви мої учні, сказав Господь, якщо будете мати любов поміж собою. І цією любов'ю повинні ми всі жити. Ми, християни. Сьогодні, коли вже другу Пасху ми святкуємо, на жаль, під час повномасштабної війни, несправедливої війни, яку почала Росія проти нашої країни, ми, як ніколи, повинні навчитися жити любов'ю. Тому що той, хто не піклується за своїх, гірше невірного, пише нам Святе Письмо. І наше молитовне піклування, особливо і в ці пасхальні дні, про всіх тих, хто наші. Наше піклування за наших воїнів. Наша молитовна підтримка їм, тим, хто виконує найголовнішу заповідь. Вони душі свої покладають за нас. Це найбільше і найвище, що може бути з точки зору християнського розуміння світу. Найперше, напевно, згадаємо всіх тих, кого, на жаль, тут з нами вже поряд немає. Але тепер у світлі Воскресіння Христового ми можемо сказати про те, що ми їх побачимо, що ми зустрінемося, і наша молитва сьогодні за них, за воїнів, героїв, за невинних жертв, за дітей, за жінок, за людей похилого віку. Ми згадуємо за них і повинні завжди за них пам'ятати, щоб потім у світлі Христового Воскресіння з ними в радості зустрітися. Якщо наша молитва і піклування за воїнів, то це наша постійна допомога їм. Кожен в міру своїх сил. А ще це піклування за тих, хто в полоні, за їх рідних. Ми це особливо відчуваємо в Славутичі, знаючи, що наші воїни з самого початку війни, на жаль, в полоні. Наше піклування за їхніх рідних. Це наш обов'язок – підтримувати, допомагати. А ще за тих, хто сьогодні в окупації, за тих, хто там, кому важко, і хто повинні від нас почути і слова, і справи любові. Повинні почути про те, щоб ми про них не забули. А ще наші молитви і наше піклування про тих,
хто є переселенцями, хто вимушено покинув все, щоб врятуватися від смерті, від війни. Наше піклування і молитва про тих, хто сьогодні, втікаючи від війни, виїхав в далекі засвіти. Ми щиро просимо у Бога, щоб настав той час, коли ми всі в радості тут, на своїй землі, зустрінемося. А ще наше піклування про всіх, всіх-всіх, хто навколо. Тому що так навчає Христос. Навіть за тих, хто нас не розуміє, навіть за тих, хто нас сьогодні б'є або звинувачує, за всіх, за своїх. Багато хто втомився від війни, їм важко. І ніхто, крім нас, тих, хто поряд, не може їм допомогти. А це наша відповідальність, це наша християнська чеснота бути поряд. Як їм допомогти? В любові і терпінні, молячись за них і допомагаючи, виконувати головну заповідь, про яку ми вже казали, заповідь любові. І тоді той, хто переміг смерть, хто переміг гріх, хто переміг пекло, дасть нам силу перемогти тут і мати благословенний мир. І саме цього ми у Воскреслого Христа сьогодні просимо, щоб Він всій нашій країні дарував благословенний мир, а в ньому і радість Воскресіння, тому що ми всі тепер знаємо, що якщо Бог переміг, то і ми в ньому і з ним все переможемо. Христос воскрес! Воістину воскрес!